Музика як подарунок, свято і навіть ліки. Зовсім молодий дует виконавців із Дніпра прийшов у гості до дітей, які перебувають у стаціонарі. Лікуються від тяжких захворювань, в тому числі і онкологічних. Зіграти і заспівати в одному з найтяжчих відділень дитячої лікарні запропонували волонтери. Аліна та Микита погодилися не без вагань. Виступати у лікарні їм досі не доводилось. Але перший досвід виявився легким і позитивним. А відділення хірургії вразило музикантів несподівано яскравими фарбами. Це не дитячий садок на прогулянці, не творчий клуб, це лікарня, відділення хірургії з онкологічними ліжками. Кілька років тому тут було 10 місць для дітей з діагнозом рак, сьогодні вже 18. І лише одна з причин більшого попиту – позитивна. Тяжкі хвороби стали виявляти частіше і раніше. Хоча клубом за інтересами це місце назвати все-таки можна. Спільний інтерес у його учасників один – одужати. Для дорослих задовольнити саме це дитяче бажання і справа честі, і просто професія. Ми зараз переїхали в нове відділення. Онкологічні дітки лежать практично всі 1-2 чоловіка в палаті. В палаті є душ, туалет. Для деток, ну, мы стараемся и волонтеров приглашать, и каким-то образом их развлекать, и приходят к нам и психологи, и с ними играются, и рисуют. Пошуками ліків від раку стурбовані вчені всього світу. Постійні дослідження свідчать, подолати онкологію можливо за умови ранньої діагностики і правильного впливу на злоякісні утворення в організмі. А поки вакцину не винайшли, важливо створити навколо хворого доброзичливу атмосферу, відволікати від болю і тяжких процедур. Стає в нагоді й музика. Вчені з Філадельфії з'ясували, музикотерапія покращує настрій, а відтак пришвидшує одужання та відновлення після лікування, знижує потребу в знеболювальних препаратах. Зачастую хімія-терапія – це достатньо така річ неприємна. Ти прикован до кроваті, ти постійно чим-то капаєшся, потім після отримання цієї капельниці дитинку плохо, там, боли, тошнота, ну, как бы такое, полный негативизм. И тут кто-то приходит, там клоуны, кто-то там еще развлекает. Конечно, вносит положительные эмоции, и им легче и интереснее становится. Пацієнти, до яких приходять з концертами, не відчувають себе безнадійними. А отже, в Америці рекомендовано включати музикотерапію у програму лікування онкохворих. Учасники дуету AM про висновки заокеанських вчених нічого не знали. Аліна Руда і Микита Бережний просто прийняли пропозицію волонтерів зіграти невеликий концерт у дитячій лікарні. Зізнаються, ніякого було, але тільки перші хвилини. Потрібний тон знайшли швидко, адже відділення незвичайне. Когда зашли, увидели тут яркие стены, увидели этих детей, очень так вдохновило, и это помогло нам, собственно, отыграть тот небольшой материал, который мы планировали отыграть. И поддержка деток очень даже порадовала. Да, нам очень понравилось, потому что они улыбались, они танцевали, и то есть была полная отдача, и это было очень приятно. Спасибо им большое за это. За то, что, несмотря на то, что мы находимся в больнице, хоть и такой яркой, все были очень веселые. Это круто. Не менше здивувалися новенькі. Юля з донькою перший день у відділенні і одразу така приємність – почути в лікарні знайомі пісні зовсім не очікували. Особливо, коли це пісні, які звучать постійно на устах самих дітей, їх любимі пісні, то це, звісно, несумнівно приносить таке удовольствие, що вона до сих пор не виходить із цієї кімнати ігрової. Це нас дуже впечатлило, те, що тут відбувається. Тому що, насправді, для дітей дуже важливо, щоб щось було ще вокруг них. Вони люблять, коли світ крутиться вокруг них.
Син іншої Юлії Дмитрик зовсім іще малюк. Зміст популярних пісень, яким підспівують старші діти, йому не зрозумілий. Але музика причаровує. Ну, це просто глоток свіжого воздуха для таких діток, як у нас. Він весь концерт не уходив з ігрової кімнати. Тобто, відвлікається на ігрушки, тут же підходить, мама слухає, що поють, немножко пританцовує. Публіка у лікарні хоч трохи квола після процедур, зате дуже вдячна. Семирічна Даша Палій не втрималась від танцю, просто із катетером у маленькій ручці. Така мужність не всім дорослим притаманна, кажуть музиканти. Тож немарно вона представилась їм як Дар'я Сергіївна. Хто то їхав в цьому поміщенні, а потім я поняла, що ця дівчинка за мною повторює. Так мило було. Нам сказали, що вона тільки після операції, ще з катетерами в руці, ну вона плясала, пела. Дуже так хотілося танцювати і петь, вона була прям така духотворена. Я дуже сиділа, думала, коли вийду, я вийду на сцену потанцювати. Мене прям тянуло так, що не можу просто. Тянуло, як резинку мене. Це остання хімія. Оце у вас долічилось і все. Маму треба поставити в Київ. Звісно, концерт закінчиться, гості підуть, а малеча залишиться в стінах лікарні. Шлях до одужання буває довгим і болісним. Наважитись на укол або іншу маніпуляцію допомагає скарбничка подарунків. Тут у нас є ігрушечки різні, от разукрашки, є вкусняшки. Шоколадки всякі. Это то есть даем деткам, чтобы они не боялись укольчиков, манипуляций всяких разных. Вот. Поэтому наша скрабничка имеет свойство заканчиваться. Если есть желающие пополнять эту скрабничку, всегда пожалуйста. Еще нам нужны очень канцтовары. Там бумага, клей, пластилин, ну, то есть цветная бумага, картон. Вот это все и для поделок. У нас эти дети, ну, грубо говоря, живут с нами і місяцями, некоторі годами. Отже, лікарня доброзичлива до дитини – це не утопія і не мрія без ґрунту. Разом із медиками в Дніпрі її будують волонтери, батьки і самі діти. Хвороба перестає бути табуйованою темою, лікарня – закритим від чужих очей простором. Дует AM прийшов із своєю часткою тепла та енергії, натомість зарядився на майбутнє. Тепер музиканти планують наступний візит і думають над новою програмою музикотерапії.